Будемо розповідати про посіпак народного депутата Олександра Дубінського. Його мама любить швидкість. Ну, це він так намагався обіграти ту історію, коли з'ясувало, що мама є власником дуже великої кількості спорткарів, елітного автомобілів. Давайте домовимось так. Оце, що я зараз буду розповідати, насправді це дуже-дуже велика тема. Її потрібно розбивати як мінімум на декілька ефірів. Там задіяно дуже велика кількість посіпак Дубінського. І щоб про кожного розповісти, ну це на це потрібен час. І розповісти не просто про кожного, а потім детально підсумувати, на чому оця нечисть заробляє в час війни, то на це потрібно реально дуже багато-багато-багато часу, якого в нас, на жаль, не вистачає. Тому перед тим, як це розповідати, на чому вони заробляють, я вирішив все ж таки закцентувати увагу на їхніх особистостях, показати людям, що це за персони в першу чергу. І якщо вам це буде цікаво, і, от, до речі, ви можете зараз навіть в коментарях висказати свою думку, то, звичайно, я буду на наступні ефіри готувати ці матеріали і демонструвати. Значить, дивіться, про Дубінського можна... А що можна? Всім відомо, можна і треба, що це колишній журналіст, ведучий програми «Гроші» на 1+1, який належить Ігорю Валерійовичу Коломойському. От. І ну, не секрет, що Дубінський є людиною Коломойського в парламенті. Але ви ж зрозумієте, Сашу я трошки більше знаю, ніж просто з екранів. Тому й дозволю собі більше висказатись про нього. Це доволі така мразота. Саша, який, ну, він доволі максимально прагматичний, він ляже під будь-кого без будь-чого і без будь-як. От, і підтасується під різні ситуації. Але ви ж зрозумієте, Саня вже стільки зашкварився, на нього накладені санкції. До речі, я так розумію, що однією з основних причин було це така в минулому широко розрекламована прес-конференція плівок Деркача. Ну, Деркач – це агент ФСБ. І паралельно друг кого? Так, колишнього екс-генерального прокурора України Юрія Луценка. Акцентую увагу, ми зараз ще повернемось до цього. І в цій когорті правдоруб Саша Дубінський був на прес-конференції. Ну, ми знаємо, чим це все закінчилось зараз, всі ці плівки, іде зараз Деркач і Саша під санкціями. Але я думаю, цього замало для Саші. Але, не дивлячись на ці всі моменти, Саші доволі дуже добре живеться. І ви зрозумієте, я не знаю, чи це з подачі Ігоря Валерійовича, таку стратегію вони вибудовують, чи це, ну я ж не кажу, що він, якщо я кажу, що він Саша Дубінський мразота, то я не кажу, що він дурний. Ні, він далеко не дурний, це факт. І це потрібно визнавати. От, можливо, він сам додумався до такої стратегії. Оскільки біля нього крутяться депутати місцевого рівня, це і його друзі, які стали депутатами, це і його журналісти, які теж стали депутатами. Про них я ще раз кажу, якщо вам буде цікаво, я буду в подальшому розповідати детально. Бо цих людей я декого знаю особисто. Перед тим, як розповідати, як вони заробили, на чому заробляють вони кошти, і навіть в період війни, давайте спочатку почнемо ідентифіковувати цих осіб. Окей, давайте. Я звернув увагу на таку новину від благодійного фонду Андрієвських. Якщо я неправильно сказав прізвище, прошу вибачення наперед. Ось тут вони дуже дякують трансплантації в Україні бути. І вони дуже дякують. Добра медична тема, трансплантація – це завжди дуже-дуже така болюча тема і світла насправді. Фонд дуже дякує, перераховує людей. Кому він дякує? І в цьому списку Ярослав Москаленко, Олександр Дубінський, Алла Арешкович. Давайте знайомитись. Ярослав Москаленко, виводимо цього пана. Це діючий депутат Київської обласної ради, партія «За майбутнє». Думаєш, ну, прийшов чоловік в політику і що? А й виявляється, цьому байдуже Москаленко, в якій і партії виступати і тому подібне. Оскільки це раніше був членом партії регіонів,
Нормально. Голосував за диктаторські закони 16 січня 2014 року. Нормально. Ну, зараз переметнувся в проєкт «За майбутнє». Ну, я думаю, нікому не потрібно уточнювати, що це за проєкт. Що це проєкт Ігоря Валерійовича Коломойського. Розумієте, вже зв'язки починають проявлятися. От. Що саме цікаво, це банальщина, але це смішно. Зайшовши на Вікіпедію, в біографії Ярослава Москаленка в розділі «Інше» можна побачити, написано, займався рекетом, погрожував учаснику АТО та його вагітній дружині за поставлене запитання. І чесно, мене це обурило. Ну реально, це, ви розумієте, що така інформація, навіть якщо вона і давня, в період зараз повномасштабної війни, вона дуже гостро сприймається. Yeah. І я такий, так, стоп, давайте зараз в Вікіпедії прям перейду за посиланням, що це за історія була, щоб з'ясувати. Я перехожу, що я бачу на екран. Ой, страниця не знайдена. Не знайдена. А джерело, яке публікувало раніше цю інформацію? А що ж це у нас за таке джерело? УНІАН. Інформаційне агентство. А кому ж належить УНІАН? Правильно. Ігорю Валерійовичу Коломойському. Парам-пам-пам. І вже інформації немає про те, як порядний Ярослав Москаленко погрожував бійцю АТО та його вагітній жінці за просто поставлене запитання. І про те, що він десь там рекетом, мабуть, займався, вже, мабуть, цього теж немає. Ну, я не дивився, тому стверджувати не буду. Я тоді такий зрозумів. Ну, думаю, ну що йому моніторити цього Москаленка? Зрозуміло, що за фрукт, йому байдуже, в ногу з якою партією йти. Це зрозуміло, але я, як вже досвідчений журналіст, я розумію, що треба, мабуть, в першу чергу звертати на його близьких. Дивись. Його дружина має спільну фірму, компанію, бізнес, яке називається «Фабрика печива номер один». І дружину звати Москаленко Інна Олександрівна, а бізнес-партнер в неї, угадай хто? Парам-пам-пам. Ну, давай озвучуй. Луценко Ірина Степанівна. Чути його. Дружина Юрія Луценка. Це ж як так виходить? Ярослав Москаленко, колишній член партії регіонів, голосував за диктаторські закони 16 січня. А от дружини якось це все нормально, не відчувається, що це різні політичні погляди в їхніх чоловіків. Нічого, бізнес спільно, печенька печуть, випікають, кондиторами поставали. Клас, прекрасно. Йдемо далі. Звернув увагу я також на рідну сестру Ярослава Москаленко. Це Ольга Хроменко. Теж кондитер? Ні, вона не кондитер. Це ресторан «Грейс». Поки Ярослав Москаленко робить добрі справи світлі, дружина випічку займається, сестра рідна ресторан відкрила. Всі в них добре все складається. Навіть в його 73-річної тещі справи йдуть краще, чим у нього. От, наприклад, його теща, Таню, це дуже смішно, володіє мисливським клубом «Хантер Клаб». Ти уявляєш 73-річну тещу, яка займається мисливством? Слухай, ну що, вона ж власниця, а Вася. Ти розумієш, що це не просто, мабуть, будівля, що це ціле, мабуть, угіддя, ну, здоровезна територія. Слухай, не буває, що просто будиночок якийсь щоб мисливський стояли. Це тільки по селах, знаєте, будиночок, де перекантуватися можна. Є такі, до речі. От, і мене це максимально вразило. Тобто, ви ж розумієте, що Москаленко Ярослав є особою Дубінського. Але це тимчасово, бо як практика показала, йому байдуже, ще раз повторюсь, якою партією в ногу йти. Там головне, щоб, мабуть, власна вигода була. Зараз він готовий забаганки Дубінського виконувати і вказівки. А як далі складеться, я не знаю. На чому вони заробляють? Це далі, ну, це предмет розмови подальших випусків. Значить, дивіться, в цьому списку, я вже на початку цієї теми сказав, є така панянка, як Арешкович. Вона, до речі, є генеральним директором Київського обласного онкологічного диспансера Арешкович Алла Олександрівна. Я вам так скажу, свята справа, світла справа. Але ви ж би знали, що там робиться. Але не поспішаємо. Все ж таки, давайте акцентуємо увагу на цих персонах. Зізнаюсь вам чесно. Я вчора мав розмову з Арешкович Аллою. Не тільки не думайте, що я щось там вже знову кимось СБУшником представився, чи ще якимось органом. Там я представився журналістом Василем Крочаком каналу «Ісландія». Давайте послухаємо цю розмову. Запам'ятайте, бо ми зараз продовжимо далі. Ну, це треба було зуб просто перелопатити, так. Алла Олександрівна, добрий день. Добрий. Мене звати Василь, прізвище Крутчак.
Я журналіст каналу «Ісландія», передача «Клуб мародерів» називається. Я би хотів у вас взяти коментар коротенький. Мене просто цікавить, чи знаєте ви таку людину, як Жуків Андрій Андрійович? Я перепрошую, я щось не можу зрозуміти, про що йде мова. По-перше, я по телефону, що номер у мене немає. Угу. Це перше. По-друге, хто ви такий, навіть якщо ви представилися Миколою Миколаєвичем, то це ж не підтверджує ваші повноваження задавати мені питання, які взагалі не зрозумілі. Погоджуюсь, ви правильно говорите, але ну можете там ефір подивитися будь-який. Там у нас кожного тижня виходить ефір на каналі «Ісландія», «Клуб мародерів» рубрика називається. От. І мене просто цікавить, бо я звернув увагу на таку персону, як Жуків Андрій Андрійович. Я не знаю, хто це такий, в мене таких немає знайомих. А, прошу так, вибачення. Я, будь ласка. Я з'ясувати хотів просто. Дякую вам. Да, до побачення. Тобто, а така вона, знаєш, палець рот не вклади. Битий да, Бог. Так, ти. Але ж дивіться, я підозрюю, що пані Алла Арешкович була зі мною не достатньо чесною. Я вам покажу профіль Жуківа Андрія Андрійовича у Фейсбуці. Ось, бачите, отак виглядає цей профіль. Вказано, що молодший научний співпрацівник у Волинській митниці ДФС. Фотографії його там немає, щоб ідентифікувати, як він виглядає. Але я чому думаю, що пані Алла мене обманула? Тому що вона чітко знає, хто такий Жуків Андрій Андрійович. Більше я вам того скажу. Вона знає, що під профілем Жуків Андрія Андрійовича ховається інша особа. Тобто Жуків Андрій Андрійович – це вигадане ім'я. Ну, тобто такої людини в природі, мабуть, не існує, можливо, навіть. Оскільки Жуків Андрій Андрійович, поки що називаємо його так, є чоловіком її доньки Лілії Кондратєвої. Вона ось, що, це її донька. Ну, зять я не знаю. А це чоловік її доньки, тобто це є зять. Справжнє його прізвище, ім'я по батькові Кондратєв Володимир Сергійович. Ось так вони виглядають. Хтось зараз на цьому моменті може сказати, що ну стоп, ну чекай, ну може вона знає свого зятя як Кондратєва, а вона, звідки вона може знати, що він там в соціальних мережах зареєстрований як Жуків і Андрій Андрійович? Можливо. Але, наприклад, я промоніторив, наступний файл викладаємо. Ми бачимо, що Алла Рашкович сама відзначає в своїх же постах Андрія Андрійовича Жукова, Жуківа. Тобто їй відомо, хто ховається за цим профілем. До речі, дуже цікавий момент. Це я дізнався з сайту Київської міської державної адміністрації, що донька Алли, Кондратєва Лілія Олегівна, працює в департаменті внутрішнього фінансового контролю та аудиту. Це начебто якби нічого такого, але я вам хочу сказати, що це дуже-дуже важливий момент. Важливий момент в питаннях закупівлі. А оскільки цей центр, де, точніше клініка, де керує Алла, вона йде як комунальне підприємство, то ми це до цього ще повернемось пізніше, в наступних випусках. Якщо ви в коментарях підтвердите, що вам це цікаво. Аж тепер, що стосується Жуківа. Я, в першу чергу, не можу зрозуміти, чому людина взагалі видає себе за іншу людину. Якщо ти Кондратєв Володимир, то будь Кондратєвим Володимиром. Для чого така конспірація? Дозволю собі припустити, може це пов'язано з тим, що Жуків теж крутиться як може. Поки його теща займає серйозну посаду, Жуків, наприклад, відкрив фірму, яка називається «Митброк». Дана фірма займається нічим іншим, як, зокрема, роздрібна торгівля фармацевтичними товарами в спеціальних магазинах. Так. Тань, це збіг обставин? Та, збіг обставин. Це те, що в медичному закладі керівник. І тут ти паралельно займаєшся продажу ліків. Та я зрозуміла. Я ні на що не натякаю, але факти говорять самі за себе. Але я більш то скажу, Кондратєв, який ховається чомусь під вигаданим псевдонімом Жуків, доволі всебічно розвинута людина. Він встигає медичні препарати, так розумію, продавати десь. Паралельно він встигає
Паралельно він встигає приховуватися від власної тещі, раз вона не знає, хто він. Паралельно встигає разом з Дар'єю Малаховою, а більш відомо як Даша Малахова, ну та, що картата-потата була. Вони, наприклад, зокрема, відкрили приватну початкову школу «Кларіс Вербіс». Також вони відкрили наступний файл – приватну гімназію «Кларіс Вербіс». Диви, як все складається. Поки те, що не має часу, живе на одну зарплату, рятує життя людям, а от зять тяжко працює, заробляє, у всі сторони біжить, то медикаменти готовий продавати, то приватні школи відкривати. Ну, тобто, розумієте, ну така доля родичів, чиновників, весь тягар падає на родичів. Ну, але ж давайте, поки Ярослав Москаленко і Алла Арешкович, якщо не помиляюся, роблять благі діла разом під керівництвом Олександра Дубінського, їхні родичі важко працюють, самі з нуля почали, з пару копійок, копійка до копійочки, не взяли ні в Алла Арешкович, ні в Ярослава Москаленко. Звідки в них взяти ці кошти, ви ж розумієте, да? Одним словом, дивіться, не буду забивати вам голову. Якщо бажаєте, щоб я продовжив рубрику про посіпак Олександра Дубінського і як вони і на чому заробляють, будь ласка, в коментарі пишіть. Ми це про це обов'язково вам розповімо. Дякую від себе, що дивитесь нас, що не ігноруєте. Дякую, що органи не ігнорують нас. І теж йдуть на зустріч, коли бачать, що там вже допущені косяки, намагаються їх виправити.